Я почула такий як вибух. Я була на 8-му місяці вагітності, ну і відповідно питання про те, виїжджати чи ні з Києва, не стояло. Швидко зібрали речі і поїхали на захід України. Там пробули майже 3 місяці. В Чернівцях Анастасія і народжувала. Там подавали документи на отримання дитячих. Це допомога при народженні дитини – понад 41 тисяча гривень, яку виплачують протягом 3 років. Стояли так само ці черги. Онлайн цього зробити було неможливо. Те, що отримає хоч якісь виплати від держави, дівчина, каже, вже й не сподівалася, бо розуміла, в країні війна. Я вже була оформлена як внутрішньопереміщена особа, і виплат ще тоді не було. Ми вже думали, ну все, вже і навіть дитяч не получимо. Але десь через 1.5 місяці я отримала 6,5, якщо не помиляюся, пакунок малюка був, 11 300. Це виплата на дитинку. Наступні місяці, ну, ще дитинка маленька ще не отримувала. Як пересиланка, дівчина за березень та квітень отримала і виплати від держави. Йдеться про грошову допомогу тим, хто має статус внутрішньопереміщеної особи. 2 тисячі гривень на дорослого, 3 тисячі на кожну дитину або людину з інвалідністю. Ці кошти нараховуються автоматично на банківську картку, вказану під час оформлення статусу ВПО. Та ще не всі переселенці отримали такі виплати, навіть за перші місяці повномасштабної війни. Нардепи навіть додаткове фінансування для цього виділяли. Перший транш у понад 6 мільярдів гривень. Буквально в п'ятницю було перераховано ці кошти, і от на вихідних в понеділок люди почали отримувати ці кошти. Тиждень максимум, щоб ця ситуація вирішилася. Знову ж таки, це в більшій випадку все-таки одинокі випадки, максимальна кількість людей. Ми можемо говорити, що вже понад 2,2 мільйона осіб такі виплати нараховані і проведено виплати. Часто затримки пов'язані із неправильно вказаними даними, кажуть Мінсоц. Як от, приміром, подають реквізити не свого банківського рахунку. Пані Оксані, переселенці із Харкова, довелося свої виплати вибивати. Хоча статус жінка отримала ще в квітні. Вони подивилися там в соцстрахі, якщо я якби у них в базі. В базі я у них не висвічувалась. Мені сказали ще раз писати заявлення, і тоді, можливо, вони там щось зроблять. Пройшла неділя, нічого не мінялось, я поїхала опять туди. Зрештою, виплати жінка таки отримала. Та війна змусила мільйони українців не лише шукати дах над головою в інших містах, а й роботу. Нині офіційно безробітних понад 300 тисяч. І за Конституцією держава також фінансово має підтримувати таких людей. Ба більше, зараз отримати статус можна і через Дію. Утім, уряду довелося змінити правила. Відтепер виплати не отримуватимуть ті безробітні, хто за кордоном більше 30 днів. А ще тих, хто не може упродовж місяця працевлаштуватись, залучатимуть до громадських робіт. Це може бути розбір завалів, будівництво захисних споруд, благоустрій, ремонтні або сільськогосподарські роботи. Звичайно, що ця праця буде оплачуватись. Держава сплачуватиме кожному залученому до суспільно корисних робіт зарплату у розмірі мінімальної. Олексій таку ініціативу підтримує. Чоловік разом із родиною виїхали зі Слов'янська на початку квітня. Там він працював футбольним тренером. Сейчас уже предлагают написать заявление. Если рассчитаюсь, тогда стану в центр занятости, наверное. То, что я могу, допустим, ну, в состоянии, ну, в принципе, можно. Надо чем-то заниматься, все равно чем-то помогать. Ну, плюс, если что-то это будет оплачиваться, то мотивация будет, конечно. Про тих, хто залишився на тимчасово окупованих територіях, держава теж зобов'язана піклуватися. Пенсіонерам нараховують пенсії. Щоправда, скористатися грошима можуть не усі. Хто отримував на банківську картку, виплати продовжують надходити. Якщо ж раніше гроші приносив поштар, тоді... Людині відкривається Ощадбанк по замовчуванню рахунок, і її пенсія зберігається. Ми десь 300 тисяч, там, де ми не бачимо людей, там, де ми не можемо їм доставити. Але я ще раз кажу, нам все одно головне людині донести, що твоя пенсія тебе буде чекати. Виплачують українцям і пенсію по втраті годувальника. Сума залежить від стажу людини, яка загинула. Для цього родичам треба звернутися до пенсійного фонду. Якщо людина зникла безвісти, процедура трохи інша. Період воєнного стану ця процедура трошки спрощена, тобто не потрібно там судових рішень і так далі. І от якщо є така ситуація, то, звичайно, потрібно перш за все звертатись до правоохоронних органів, оформлювати це юридично, і потім уже члени сім'ї мають можливість оформити відповідні виплати в органах пенсійного фонду. З
Зазвичай через місяць після внесення поліцією до реєстру даних про зникнення людини сім'ї отримують право на пенсію. Нині, за даними Нацполіції, зниклими безвісти вважаються майже 10 тисяч людей. Анна Каменєва, Вадим Рибун, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».